Українська поезія живе поза часом та поза будь-якими кордонами. В цьому переконані українські активісти з Йорданії. Учасники культурного центру «Українська хата в Йорданії» провели інтерактивний захід для діток «День казки», що найбільше вразило маленьких українців. Дивіться в сюжеті. Українські діти, незалежно від того, в якій країні вони проживають, мають знати рідну мову, традиції та культуру. Український культурний центр «Українська хата в Йорданії» дає діткам змогу вивчати українську мову. Спеціально до дня народження поета Василя Симоненка у одному з центральних парків Аману активісти провели День казки, де знайомили охочих з дитячою поезією поета-шістдесятника. Організатори Дня казки розповідають, що літературні заходи для емігрантів в Йорданії проводять регулярно. Присвятити подію творчості Василя Симоненка вирішили тому, що вважають його недооціненим. Найбільше активісти хвилювались через те, що цього тижня школи в Йорданії були зачиненими через карантин, тому батьки з дітьми могли не прийти. На щастя, все вдалося. Захід відвідали батьки, переважно це мами, тому що взагалі наша громада складається в Йорданії, це переважно з жінок, які переїхали, вийшли заміж, переїхали в Йорданію. Прийшли, які взагалі російськомовні, тобто з Східної України. І перед тим, як я читала казку, я запитувала, а чи знає ваша дитина українську? Вони говорили, ні, не розуміють, але тим не менш вони все одно привели своїх дітей. Під час заходу Лідія читала юним слухачам та їхнім матерям казку «Цар Плаксій та Лоскотон» та казку про країну навпаки. Також діти послухали дорослу поезію Василя Симоненка «Лебеді материнства», де поет пояснює, що тільки матір і батьківщину не можна обирати. Організаторка додає, що слухаючи твори українських письменників, малеча та їхні мами могли поповнити словниковий запас питому українською лексикою. Я взагалі вважаю, що це такий вклад у майбутнє України. Так, ми знаходимося десь далеко, це потроху робиться, але ти розповідаєш дітям, людям, не тільки дітям, а їхнім мамам, бо вони переїхали сюди давно, про нашу культуру. Ти вчиш їх мови, ти показуєш їм нашу літературу. Активістка додає, що культурний центр вже планує наступні схожі події. Окрім цього, в українській хаті в Йорданії працюють різні гуртки. Створено дитячий пісенний гурт UA Kids, учасники якого співають українські народні пісні. Культурний центр також співпрацює з посольством України в Йорданії. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».